Вітаємо вас у музеї нашому. Це не просто музей, меморіальний будинок музею академіка Сергія Корольова. Іншого місця народження геніального конструктора, який відірвав все людство від землі і подарував людству космос, немає. Батьки Корольова, які приїхали у наше місто у серпні 1906 року, вони вирішили, що це місто надзвичайно таке приємне, поряд ринок був, перша чоловіча гімназія, в якій викладав батько Корольова. І ось тому зняли ось тут оцю квартиру. Половину будинка знімали Корольови. І мама Корольова вже коли відкривався наш музей, відкривався він також, напевно, багато житомирян знають, 1 серпня 1970 року, то мама Корольова приїздила у наше місто і першою війшла в будинок, коли відкривали наш музей, який вона покинула більше, ніж 60 років тому. Корольови наймали 4 кімнати, і ось в цій кімнаті була їдальня. Тут саме такі речі, які несуть на собі відбиток часу. Швейна машинка, одна з перших машинок Зінгер, до речі, відремонтована, справжня, вона й досі працює. Саме ця машинка швейна стояла у цій кімнаті між двома вікнами. Дуже багато речей передала мама Корольова, нам передала всі без виключення серветки, ось ці дрібні столові прибори. І вази, і навіть рушник оцей, це, на якому ви бачите літери ММ, свідчення купецького роду, з якого походила мати Корольова, Марія Москаленко, це було їй придане. І ось ці речі передала в дар музею саме мама Корольова. Саме у цій кімнаті, в наступній, у спальні, народився Сергій Корольов. За новим стилем ми відзначаємо 12 січня. Але народився він з 30 на 31 грудня 1906 року. І говорять, що така прикмета є, хто народжується в переддень Нового року, той буде щасливим. І один відвідувач у нас у музеї був, він сказав, я б його долю назвав великою, так, але щасливою навряд чи. Тому що йому дійсно прийшлось Корольову дуже багато пережити. Ви бачили, що на фасаді музею «Космос» написано «Per aspirat astra» на латиною. Крістерний до зірок. І таким саме було його життя. Але мені ж все-таки і тюрми, і табори, і особисте життя не завжди було щасливим. Але мені ж все ж таки здається, що він дійсно був щасливою людиною. Тому що він здійснив мрію всього людства. Раджу навіть бажання загадувати у цій кімнаті, тому що тут народилась людина, яка здійснила мрію всього людства. І теж ви побачите і речі, які належали родині Корольових, які нещодавно подаровані нашому музею, і фотографію маленького Корольова зі своєю няною у Житомирі, і, ну, яка свідчить про те, що великі були маленькими теж, і свідоцтво про хрещення. Хрещений був Корольов теж у нашому місті. Родинні реліквії Корольових і навіть прядка волосся від стрижки дворічного Сергія. Така прикмета є також, ви знаєте, можливо, що коли дитинку перший раз стрижуть, то зберігають пасма волосся і воно стає таким талісманом своєрідним для цієї дитинки. І наступна кімната, така меморіальна наша частина складається ось із цих кімнат. І ця кімната – це приймальня і кабінет батька. Одночасно дві функції вона виконувала. Також меблі дуже цікаві, вишукана люстра, капелюх, коробки для капелюха, в якому жінки зберігали тоді, газетниця старовина, яку вишивала особисто мама Корольова, вона дуже багато у Житомирі вишивала. І ви бачите, до цього часу зберіглася газета «Волинські вісті» 1905 року. Фотографії маленького Корольова, батьків Корольова, Павла Яковича і Марії Миколаївни, і бабуся Корольова, яка грає на скрипці. Вона була такою знатною купчихою. Говорять, що свої основні риси, перш за все, організаторський талант, Корольов спадкував від своєї бабусі. Організованою надзвичайно була людиною і одночасно товаришувала з актрисою Марією Зеньковецькою в їх будинку у Ніжині, там, де звідки походить мама Корольова, там збиралася інтелігенція, і саме там батьки Корольова познайомились на цих вечорах. Тоді були поширені такі зустрічі інтелігенції вечорами. І наступна кімната – це вже не меморіальна частина, а зал наукової біографії Корольова. І наукової біографії, і як починався його творчий шлях. І Ніжин, його дитинство було у Ніжині, у бабусі з дідусем. Він навчався у Києві у першій чоловічій гімназії, переїхав з відчимом вже із мамою, переїхав у Одесу, там навчався. Перша спеціальність була зовсім не космічна.
покрівельних дахів. Отримав Корольов у Одесі першу свою робітничу спеціальність, він захопився планеризмом, і це вплинуло на його майбутній шлях. Сконструював проєкт планеру, який був рекомендований до будівництва. І завдяки ось таким успіхам і робітничій спеціальності, і проєкту планера, він зміг без екзаменів вступити до Київської політехніки. Там навчався також на аеромеханічному факультеті, займався планеризмом, але, на жаль, закрився аеромеханічний факультет, і Корольов переводиться у Москву, в МВТУ імені Баумана. Назавжди покидає Україну, але його донька у книжці «Батько», ну, на російською мовою «Отец», вона пише: «Перші свої шаги на землі в небі він робить іменно в Україні. Вперше він ступив на землю в нашому домі, ці стіни услышали його голос. Вперше він поцілувався зі своєю будущою жінкою на крыше Одеського медінституту в Києві зі своєю жінкою Ксенією Вінсентіні в Одесі. І вперше він самостійно піднявся в небо зі стадіону заводу «Большевік» в Києві». Це пише донька Корольова про такі основні віхові кроки у житті Корольова. Переводиться в МВТУ, навчається, він був дуже незалежною людиною, навчався і працював одночасно, він прагнув універсальності у своїй професії і прагнув до практичних втілень своїх мрій. Тому, можливо, дуже багато проєктів його були втілені у життя, і саме тому, можливо, він і здійснив мрію всього людства. Корольов здійснив дуже багато унікальних експериментів. Майже все, що він робив у своєму житті, це відбувалося вперше в житті. Але його дуже така широка спільнота, широка громадськість дуже мало знала. Він навіть і сумував як чоловік з цього і говорив: «Хто я, чоловік, фігури не імеючи, іметь його, наверное, не буду». Тільки після його смерті, ми вже наближаємось до кінця експозиції нашої, стало відомо його ім'я і почалася його земна слава. Тоді почали встановлювати пам'ятники, відкривати музеї. Його остання стаття називалась «Шаги в будущее, кроки в майбутнє». І дійсно, закінчилось його земне життя, але його і космічне, і духовне життя, воно продовжувалось. І він цю статтю свою останню, він завершив словами: «Нет преград человеческой мысли». І, по суті, своїм життям підтвердив, що дійсно перешкод для людського життя, людської мрії, якщо ця людина талановита, напружена працює, натхнена, такого немає. Давай нам доброго польоту!